Монолог Мао-Мао. І там, і тут теж. Я думала, у зовнішньому дворі мало лікарських трав. Але хіба це не рай? Цікаві факти від Мао-Мао. Корисні частини лікарських трав варіюються залежно від видів. Корисними можуть бути фрукти, квітки, листя, волокна, коріння. Під час вирощування важливо, щоб середовище відповідало конкретним вимогам рослини. До того ж, якщо деякі види трав посадити з овочами, вони можуть діяти як інсектициди і попереджувати захворювання овочів. Травниця, значить, то була ти. О, пан Дінши. Я злякалася. На мить я подумала, що повернулася вона. Що ти тут робиш? Мене дещо попросила пані Суйжень. А ви що тут робите, пане Дінши? Придворна пані сказала мені, що тут вештається хтось підозрілий. От вона. А сама ж сказала, усе добре, я не проти. Вона думала, що я бездумно продовжуватиму збирати трави? То що ти насправді тут робила? О, ні. Не можеш я сказати, що без дозволу збирала лікарські трави. Гей, ти куди? Далі. Збіг чи щось більше? Велика подія? Ось станеться.